какой же Новый год без даты, без даты. А, кстати, Майдан разбежался? Или хватает еще олигархов деньги его содержать? Как разбежался? Разошелся с достоинством. Что вы такое говорите, Михаил Николаевич? Это С-уровень, понимаете, европейский. Они не бегут. Мне нравится это название. Евромайдан, Еврокрещатик, Еврокиев, Евроднепр. Им все надо перевести на евро. Еврохохлы, так называемые, Евро-Кличко, у них все надо... Они нас обвиняют в том, что Россия делает Украину колонией. Ребят, какая может быть колония из страны, которая ничего не производит? Пенка украинская, ей даже бриться нельзя. Конфеты есть нельзя. У перші дні січня, поки росіяни сходили на бік алкогольної гарячки, українці вже проводили акції громадської непокори. 8 січня мітингувальники відновили акції протесту. Під МВС та ГПУ. Ми роздаємо ці такі інформаційні листівки. Бойкот бізнесу регіоналів. В штабі звернулися. Створення нових коаліцій у громадському секторі. Люди в селах таку кількість машин бачать уперше. Візити додому співробітників Беркуту. Значить, його вдарили, коли він бив. Поїздка додому до Януковича. Але не в Межигір'ї. Ви вже на родині президента, буквально вже. От. Осталось тільки на вулицю їхати, і все, де він жив. Поселок Роздоловка раніше, починалося його дитинство. І все, учився в 34-й школі. Зараз така там школа встроєна. Там така, ви не знаєте. А, ви ж не знаєте, не весь, да. Там вам покажу. Ми ищемо дом Януковича. Де він знаходиться? Кого? Дом Януковича. Пойдемте, Сом. Пойдемте. Тут рядом. Они думают, что лучше будет якийсь. Не, лучшего не будет. А я Януковича не знаю. Отца хорошо знаю, здоровался, разговаривал. Мать знаю, эту мачуху. Сестер. А самого Януковича, он вырос, я его... Мы рады, что он вот в России подписал все, что там. Это очень большая радость для нас. И вообще, и для Донбасса, я думаю. Ну, может, там кто-то есть против. Но те, которые не понимают, я лично так считаю. Мы и пришли. Сняли шифер, сняли забор, сарай шлакоблока был, разобрали. А что, они бедно жили? Отец машинистом паровоза работал. Федя, Федор. Да, мать нигде не работала. Их трое детей было. Можете зайти? Я когда-то заходил в середину. Зайдете? Вот он и ехал от школы на Красный городок, на кладбище, машины, вареница, а тут ни разу не останавливался. Ну что тут показывать? Українці ще ніколи так не цікавилися системою, її правилами, нормами та законодавством. І більше того, важелями впливу. Система у відповідь зайняла класичну позицію. Га, що, хто тут? Ну, вот, смотрите, вот, только что, видите, упав. Человек. Только что. Все, и побежали к нему внизу. И побежали к нему вот внизу. Видите? Це стосувалося не лише політично репресованих режимом Януковича, але й людей, які випадали з вікон під час пожежі у Харкові. Рятуючись із пастки, кілька чоловіків вилізли у вікно і учепилися за розпечений зовнішній блок кондиціонера. На відео, що зняв колега погорільців, видно, перший із них упав ще до приїзду рятувальників, але вижив, бо під вікна підігнали КАМАЗ з якимись мішками у кузові. Відео зняте без пауз, одним планом, тому далі видно, як під'їхали пожежні. Поки вони розгортаються, це майже 2 хвилини, падає другий чоловік. А ще за хвилину зриваються третій і четвертий. Двоє із них розбилися на смерть. Ви мені не убедили, що во время спасательної операції хтось падав і кого-то не спасли. Цей відверто пофігістичний підхід не міг не дратувати. Банду геч! Бачите, і світло потухло, ця банда і світло відключила. Тримаймося! Так само діючий режим вдавав, що все гаразд з головним планом на 14-й рік – бюджетом.
У грудні його не вдалося прийняти, і представники опозиції та регіоналів активно вправлялися в красномовстві щодо цього документу. Каструля двохлітрова? Жодної копійки на виконання рішень судів по чорнобильцях і афганцях. Більше 2 літрів ви не сварите. Жодної копійки на підвищення пенсії і зарплат. Для того, щоб сварити 3 літри, треба каструлю 3-літрову. Жодної копійки на виплати вкрадених вкладів Ощадбанку. Для того, щоб сварити відро борща, значить, треба 10-літрову каструлю. Зате радикальне збільшення видатків на міліцію, на прокуратуру, на суди, на адміністрацію президента. Бюджет варіться. Ці паразити й далі собі малину по 600 гривень кілограм купуватимуть. Члени бюджетного комітету переварюють. Хай би їх вдавило тією малиною. 10 січня так звані васильківські терористи, яких звинувачували у підготовці замаху на пам'ятник Леніна, отримали вирок про ув'язнення. Віддалена від Майдану будівля Святошинського суду видавалася співробітникам Беркуту та Грифону ідеальним місцем для безкарної розправи над прихильниками засуджених. Проте сталося прикре для силовиків різдвяне диво. Декілька сотень майданівців буквально за годину зібралися навколо будівлі суду і заблокували Беркут у їхніх автобусах. На допомогу Беркуту ніхто особливо не поспішав. І це момент, який необхідно зафіксувати. У ніч 11 січня декілька сотень небайдужих громадян змусили суперспецпідрозділ внутрішніх військ конкретно налякатись. І показав усій країні їхні розгублені обличчя. Цієї події влада та громадяни зробили абсолютно різні висновки. Майдан за декілька тижнів став справжнім майстер-класом з формування зрілої української нації. У найближчому майбутньому на Україну чекав тест з використання останнього інструменту захисту від тиранії та узурпації влади – народне повстання. Захищайте свої права, не толеруйте маленьких і великих Януковичів і поширюйте наш влог. До зустрічі за тиждень!